Скасовано мораторій на експорт дров. Публікації з такими заголовками чимало ЗМІ, у тому числі інтернет-видання, оприлюднили 6 вересня. Справді, цього дня Верховна Рада України підтримала раніше ветований законопроект номер 5495 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів з пропозиціями президента Петра Порошенка, якими скасовується мораторій на експорт лісу-кругляка. Є мораторій на вивезення круглого ліса, він діє з 15-го року. Мораторій на вивезення дров паливних, колотих паливних, він не підтримала Верховна Рада, перед тим він ветував закон президент. Тобто заборона діє на вивезення лісу-кругляка, а не на колоті або паливні дрова. Вона, може, справедлива, але в нас є її надлишок. Розумієте, у нас немає підприємців, які переробляють цю сировину, стільки, скільки ми можемо заготовити. У нас мало з тим є проблема. Лісові господарства гірських районів Закарпаття, до прикладу таких як Свалявське, лісопродукцію взагалі не експортують. Підприємство в основному розміщено, це гірська місцевість, і свою діяльність ми проводимо в експлуатаційних лісах. В кожному з лісництв є склади, розміщені склади. В великих лісництвах є декілька складів розміщено з паливними дровами для населення. Тому що, ви самі розумієте, газ, ціна на газ є великою, є навіть від села в нас, які взагалі не газифіковані, тому люди мають потребу в дровах і звертаються. Цього року більше, як попередні роки. Для порівняння, якщо минулого року на день відпускали 50 кубометрів паливних дров, то цього до 200 метрів кубічних. Є у підприємствах надлишок паливної сировини, вони мають право експортувати, але в нас, в принципі, такої можливості немає, тому що всі перейшли на альтернативний, як кажуть, на даний час альтернативний вид палива, то з газу переходять всі на дрова або на палета. Підприємства забирають більшу частину паливної сировини. Бюджетні установи, лікарні, ФАПи, школи. 429 гривень – така сьогодні ціна за кубічний метр колотих дров. На одну людину виписують 10 кубометрів. Дрова паливні ми відпускаємо населення для цього, щоб отримати дрова, людина звертається в Держлісгосп, пише заяву відповідно, оплачує, отримує наряд на відпуск лісопродукції і вже звертається відповідно у лісництво, яке їй ближче. Тому що лісництва в нас розміщені по всьому району, і відповідно, як людині ближче, щоб їй було більш комфортно отримати ті дрова, у тому лісництві вона вже получає відповідно свою лісопродукцію. Варто додати, на складах лісогосподарських підприємств, які належать до сфери управління Держлісагентства, на сьогодні знаходиться приблизно 500 тисяч кубометрів паливних дров, які не реалізуються на внутрішньому ринку.